Олена Смірнова привела на тренування 8-річну дочку. Каже, останнім часом дуже хвилюється за неї, бо часто чує про зникнення дітей або про напади на малюків. Тож, коли дізналась про цей проєкт, не вагаючись, привела свою доньку. Вона вчиться во другому класі. Ми займаємося і художньою гімнастикою, і англійською. От вирішили зайнятися, походити на курси самооборони, щоб вона завжди могла себе захистити і зорієнтуватися в складній для себе ситуації, щоб я була спокійна і впевнена, що вона правильно поступить. Дівчат тут взагалі більше. У середній групі серед 15 дітей лише 3 хлопчики, всі інші – дівчата. Володимир Рибак – батько однієї з учениць. Його доньці 10 років. Каже, хоче, щоб вона навчилась постояти за себе. Задача чоловіка – саме захистити свою доньку, да? Але справа в тому, що я не завжди можу бути поряд, як я вже сказав, так? І тому вона повинна знати хоча б якісь основи, як себе правильно поводити. Ніхто не каже, що вона зможе вистояти, наприклад, проти дорослого нападника, але якщо це вона буде знати певні норми і правила поведінки, можливо, цього нападу навіть і не станеться. Штовхнути, бігти у людне місце та кликати на допомогу, аби привернути більше уваги до себе – це основні правила самооборони для дітей, розповідає тренер Ігор Конвишер. Чоловік свого часу займався бойовими мистецтвами, зараз навчає дітлахів. Сам батько, тож коли запропонували взяти участь в проєкті «Безпека дитини», підтримав організаторів. Наша задача – попитатися, не то чтобы пытаться, мы точно это сделаем, привить первоначальные навыки безопасного поведения на улице. Как не стать жертвой нападения, как действовать в случае, если нападение состоялось, и как действовать непосредственно после ситуации нападения, когда мы смогли отбиться от нападающего. Організатори розповідають, ця ідея вже давно чекала свого часу. Тож, коли почали готувати все необхідне для реалізації, отримали підтримку, на яку і не розраховували. В пілотному проєкті 150 місць. Миколаївці заповнили їх за 4 години. Один ребенок получает один интенсивный полуторачасовой тренинг с элементарными, самыми нужными основами, именно практическими. Потому что никакой урок в школе не сравнится с тем, что 100 раз расскажут одно и то же. Тем не менее, лучше раз показать, раз отработать, и это уже будет все-таки хорошо. На преднопробнике и на предыдущей младшей группе мы уже увидели, что не все дети могут даже закричать. Наступне заняття відбудеться 18 березня. Організатори ж запевняють, якщо проєкт «Безпека дитини» покаже результати, його продовжать. Євгенія Голубова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.